Вона приручила лисиць, собак, а ще коней. Пані Тетяна – власниця невеликого ранчо у Нікополі. Господарством займається вже майже 17 років. Це Раміра, це Мілка, це Багема, вон Торі пішла, ото Муся. Нині жінка має вже 14 скакунів. Зізнається, утримувати тварин під час війни дуже важко. Зараз у нас кожен день стріляють і буває і тут поруч, вони стресують. Та попри все, жінка не тільки доглядає скакунів, а й виховує з них чемпіонів, зокрема і 10-річного малюка. З ним пані Тетяна вигравала золоті, срібні та бронзові медалі. Ділиться, кінь не підвів її жодного разу. Спробувала, як він стрибає, і в нього до цього є талант, хист. І я на ньому почала їздити на змагання. Нещодавно стайню поповнила і 4-річна Емма. Жінка згадує, колишній власник хотів віддати її на м'ясо. Проте пані Тетяна вирішила викупити і зібрала 25 тисяч гривень за добу. Ну, спочатку це була кобила, вона і така невоспитана, норовлива. Зараз лагідна стала. І коли я заходжу сюди, вона буває ходить за мною, нікого не підпускає. Окрім коней, жінка має й двох лис. Їх викупила у власниці, яка виїжджала з Києва. Розповідає, пухнасті норовливі, тож уваги потребують багато. Гратися полюбляє, але так як не вистачає часу на всіх звірів, то він такий, коли буває під настрій, підпускає, коли не хоче на руки йти. Та у пані Тетяни є й помічниця Джесі. Розповідає, коли коней виводять на випас, собака завжди сідає поруч, наче охороняє їх. Спільну мову зі скакунами, каже, знайшла швидко. Вона також полюбляє їздити верхи на коні і на мотоциклі. Вона сідає, в неї вуха в різні сторони, і вона їде. До початку Великої війни жінка влаштовувала екскурсії по ранчо, навчала верховій їзді. Нині ж охочих немає. А відтак немає й доходу. Утримувати тварин стає дедалі важче. Якщо коні стоять в конюшнях, тобто випасу немає, це 10 тюків сіна на день. Зараз один тюк коштує приблизно 100 гривень. Проте пані Тетяна рук не опускає, шукає, чим прогодувати тварин, та вже будує плани після нашої перемоги. Я мрію, щоб коли закінчилась вже війна, було й більше людей, щоб і більше було, хто займався і хто приносить перші місця. Каріна Зайналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».